Із загиблим сапером Сергієм Гуцуляком прощаються у Тернопільському домі печалі. Сюди прийшли його рідні, друзі та колеги. Рятувальник загинув 4 січня, коли він розміновував звільнену від окупантів Харківщину. Поблизу Ізюма здетонував боєприпас. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Також, за його словами, старший сапер тієї ж групи отримав поранення. Сергію Гуцуляку було 42 роки. Він був підполковником служби цивільного захисту, начальником групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Його колега Ігор Ваверчак каже, знав Сергія Гуцуляка більше 15 років. Він очолював групу, де близько 20 людей за його плечима, тобто піротехніки, сапери. Значить, ця людина була грамотна, висококваліфікована. Це висококваліфікований офіцер, який вже не один, можна сказати, десяток років працював на даній посаді, де хороший спеціаліст, хороша людина, порядна, виточеність офіцера, але, на жаль, війна забирає з лав самих кращих. Під час детонації боєприпасу, на жаль, обірвалося життя, але це людина-спеціаліст, людина з великої літери, за яким сьогодні сумує весь колектив і вся Тернопільщина в цілому. Батько Сергія Гуцуляка, військовий, каже, син з дитинства захоплювався піротехнікою. Дуже подобалося піротехніки. Він ще в 9-10 класі в мене все зараз книжки його є. Про піротехніки, про це все. Закінчив воєнне училище, військове училище, Кам'янецьке інженерне, ще було в Кам'янці, зараз вже немає. Направили в Крим, він познайомився з Олею, з жінкою. Через скоро буде 20 років, як вони разом. Потім Сергія направили в службу надзвичайних ситуацій у Хмельницькому і трохи пізніше в Тернопіль, каже батько. До повномасштабної війни розміновував Тернопільщину від снарядів Другої світової. Тут ж міна якась була 500 кілограмова ціна, в городі було, він ж її витягував. Коло Чорткова авіабомба огромніша над трасою висіла на скалі, він там знімав її. А так практично він їздив кожен день. І по складах, де зривалися. Востаннє, каже батько, говорив з сином 2 дні тому о 9-й ранку. Мені перезвонив папа, зайди, каже, справку візьми. Я зайшов, вона, ні, тільки він по паспорту має право отримати цю справку. Як він на сході, приїде тоді, отримає. Я зараз його набираю, я набираю телефон, не відповідає. Євген Гуцуляк каже, Харківщина була його 3-ю ротацією. До того він розміновував Київщину після звільнення від російських окупантів. В червні Сергій Гуцуляк в інтерв'ю розповів, що за 1,5 місяці роботи знайшли і знешкодили майже 1000 боєприпасів у Броварському районі. Окупанти залишили їх умисно для мирних жителів на кухнях, під вішаками, в горнятах. Знаходили також заборонені боєприпаси. Території були іменно безпосередньо заміновані протитанковими, протипіхотними мінами. Протитанкова міна ТМ-62. Радянська міна, але, скажімо, вони досить ефективні, і більшість протитанкових мінних полів – це безпосередньо іменно от такі міни. От. Протипіхотні міни – так само це ще радянські міни, які так само використовуються, хоча вони і заборонені міжнародними конвенціями, Україна їх не використовує, вони тільки є на озброєнні в російській армії. Вони становлять досить велику небезпеку, особливо для фермерів, для сільськогосподарської техніки. Панахида за Сергієм Гуцуляком відбудеться 7 січня о 9 ранку. Поховання героя о 13 годині в селі Яруга Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.